У день храмового свята Успення Пресвятої Богородиці у селі Коршів Коломийського району освятили нову споруду на честь пророка Іллі. Вона поєднала у собі дзвінницю та каплицю. Як це відбувалося, бачили і наші кореспонденти. Дзвін у своїй силі є цілющий для будь-якої людини. Він лікує душу і тіло. У кожній парафії, де є храм, обов'язково має бути належна дзвіниця, кажуть священнослужителі. Така потреба виникла і у жителів двох сіл – Коршева та Казанова. Вона, як кажуть, має дзвони, дзвони мають ім'я. І вони кличуть не тільки на богослужіння, а вони сповіщають про радісні і сумні події у тій чи іншій парафії. Ініціатива розпочати будівництво нової дзвіниці належить протоієрею Миколаю. Парафіяни таку ідею підтримали та взяли активну участь в її розбудові. Серед нас немає якихось там меценатів, олігархів і так далі. Це суто прості парафіяни, жителі нашого села, які своєю працею, своїми пожертвами приклалися, і ми за такий короткий час зуміли збудувати цю прекрасну споруду. Для села ця новобудова була необхідною, адже біля церкви був тільки один дзвін. І той в закритому приміщенні дзвіниці. Вибрали, я рахую, що правильний шлях будівництва нового, нової дзвіниці, тому що вже дзвіниця стара, церква має більше 160 років. Відповідно, пережила і перебула багато перипетій історичних. Побачили ці люди, розуміють, не одне покоління. Почути звуки дзвонів зібралася велика кількість парафіян.